В Центральному районному суді міста Миколаєва відбулось перше після заміни судді засідання по справі Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. У Миколаєві відбулася аварія на подавальному трубопроводі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго ранку! В Центральному районному суді міста Миколаєва відбулось перше після заміни судді засідання по справі Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Нова суддя Катерина Лагода. Справу їй передали від Сергія Чернієнка, який подав у відставку в кінці минулого року. Сьогодні сторони мали визначитись, чи будуть вони продовжувати допит свідків або почнуть розгляд з нуля. На початку засідання прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу підсудним на 60 діб. Звинувачений Долженков може знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, що підтверджується тим, що досудове розслідування в кримінальному провадженні відносно невстановлених осіб перебуває на стадії досудового розслідування, тим, що всі обставини вчинення кримінального порушення на даний час не встановлені. Також звинувачений Долженков може незаконно впливати на свідків в цьому судовому провадженні, які на даний час не допитані на стадії судового розгляду з метою його бажання уникнути від кримінальної відповідальності. Це не весь перелік. Ризики, у зв'язку з якими прокурор аргументував подальше утримання підсудних під вартою, майже однакові. За винятком того, що Міфьодов – громадянин Російської Федерації і може покинути Україну. Один з адвокатів підсудних сьогодні не з'явився. Інтереси Євгена Міфьодова представляла Ольга Балашова. Я вважаю, що взагалі не аргументований позов на продовження запобіжного заходу прокурором. Як, власне кажучи, і всі ці роки. Прокурор, окрім того, що нібито немає соціальних зв'язків, а справді вони є в нього, соціальні зв'язки, а це було встановлено неодноразово. Нібито зв'язки з якимись кримінальними структурами, хоча ніяких доказів він не надає і нічим не підтверджує. Підсудні вважають своє утримання під вартою недоцільним. Кажуть, що не посягали на територіальну цілісність і недоторканність України, як це прописано в інкримінованих їм статтях. Я вважаю, що необґрунтоване це клопотання, вкотре воно однотипне, без будь-яких доказів, просто на словах. На словах ми так само можемо надрукувати будь-який документ, назвати його клопотанням, яке буде формально підпадати під декілька статей Карного процесуального кодексу України. Але це не більше, ніж припущення. Просто в суді прокурор зобов'язаний довести нашу провину. Це його обов'язок. Ця справа спеціально була вигадана співробітниками прокуратури і СБУ для того, щоб тримати мене під вартою будь-якою ціною. Утримувати саме до того моменту, доки не буде здійснено обмін між Росією і Україною. Суд виніс рішення продовжити строк утримання під вартою звинувачених на 60 діб. Їх захист до можливості розпочати розгляд справи спочатку ставиться однозначно. Люди знаходяться під вартою 5 років. Це досить довгий час, який абсолютно несумісний з поняттям розумністю строків розгляду справи. Я вважаю, що немає необхідності починати спочатку розгляд справи. Треба продовжувати, треба викликати свідків, треба допитувати їх. Наступне засідання відбудеться 31 січня о 14:00. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася аварія на подавальному трубопроводі. 72 житлові будинки та об'єкти соціальної сфери протягом дня залишались без опалення. Аліна Ковалюк знає, що від ранку опалення в її квартирі відсутнє, але каже, не холодно. На даний момент температура у квартирі 19,5 градусів. У нас не було опалення кілька днів, я вже не пам'ятаю. Не було опалення в грудні, здається, 2 доби. Десь щось прорвало і сьогодні теж немає. Зночі або зранку я не можу сказати. Протягом дня в квартирах не стало холодно, говорить Іала Тихонова. У нас поки нагрілася квартира, тому ми сильно не скаржимося. І ми бачимо, що вже другий раз щось з ТЕЦ трапляється.
Без тепла у Миколаєві залишаються 72 житлові будинки та об'єкти соціальної сфери. За останні два тижні це вже вдруге. Фахівці Миколаївської ТЕЦ виявили дефект на розі вулиці Московської та Севастопольської. Ведуться ремонтні роботи. Ми обійшлися малою кров'ю, труба не мінялася, латочний ремонт пройшов. Наразі зварювальні роботи завершені, зараз почнеться заповнення теплової мережі. Після заповнення теплової мережі будуть приєднані, підключені споживачі теплової енергії. Тепло у відключені будинки мають подавати з 19-ї години. 4 січня поточного року фахівці ТЕЦ усували аварію також на вулиці Московській та перетині з Адмірала Макарова. Це за два квартали від попереднього пориву. Тоді без опалення миколаївці залишались добу. Головний інженер ТЕЦ Федір Шевченко каже, причин частої аварійності тут декілька. Це застарілі мережі, капітальний ремонт згідно регламенту на них не виконувався. Тому що бракувало коштів. Друге – це низьке залягання безпосередньо самого трубопроводу. Він знаходиться нижче всіх інших комунікацій, тому прориви на мережах того ж водоканалу, каналізації – все попадає нам в лотки, і там проходить неприємний такий момент – це псування труби. За підрахунками ТЕЦ, заміна теплової мережі по вулиці Московській 1 кілометр 200 метрів коштуватиме приблизно 50 мільйонів гривень. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучій ранкової програми «Новий день», а наступний випуск новин вже о 8:00, тож не перемикайтесь.